Живі враження від подорожей. Саме так про свої роботи каже художниця Оксана Хижняк. Жінка малює лише з натури або зі світлин, які зробила сама. На її полотнах застигли краєвиди різних місць світу, де побувала художниця. Кожна робота має свою власну історію. Ось цю написала у Празі, коли вийшла на прогулянку зі знайомими та змушена була ховатись від дощу під мостом. Під мостом знайшли сюжет, це малювали, і це хвилин 20 на нього зійшло, але він мені дуже подобається. Він схоплений швиденько, настрій, але це Прага, це видно. Це видно, що це дощ, і вона така свіжа, дуже жива. На полотнах Оксани Хижняк у всій своїй красі застигли краєвиди Польщі, Італії, Туреччини. Та художницю надихають не лише закордонні ландшафти, а й українські пейзажі. Вона мандрівниця, я теж дуже люблю мандри, дуже люблю мандрувати, тому дуже цікаво, що Оксана представила свої роботи, це її такі нариси, подорожні нариси, можна сказати. Мені дуже сподобались її марини, її пейзажі морські, це Кирилівка. Це Кирилівка, я би не сказала, що це Кирилівка, вони дуже такі чарівні. Оксана вже понад 20 років навчає дітей образотворчому мистецтву. У 2013-му сама зосередилась на творчості. Художниця працювала у різних техніках, поки не відкрила для себе акварель. Вона складна, примхлива, тому і подобається. Вона прозора, вона свіжа, вона вимагає від тебе більшого, більшої уваги, більшої майстерності, мабуть, тому і подобається. Художниця неодноразово брала участь у багатьох міжнародних виставках та пленерах. Зазначає, секрет творчості полягає в тому, що потрібно постійно вчитися, працювати над самовдосконаленням та шукати натхнення у тих речах, які тобі подобаються. Анна Кулькова, Сергій Ригида, телеканал Z.